На фронті Едуард Зебін взяв позивний «фізик». У школі це був його улюблений предмет. І саме у рідній «Альма-Матер» на честь бійця відкрили меморіал. Кошти збирали однокласники, діти, що навчаються там сьогодні, та усі небайдужі. Однокласники діляться, що Едуард був справжнім чоловіком. Він був добрим, красивим чоловіком, який завжди приходив на допомогу. І, власне, це настоящий мужчина. З самого дитинства. Друзі кажуть, що Едуард завжди мав активну громадянську позицію та відстоював свою батьківщину, починаючи з подій на Майдані. Потім він став дорослим, і його мрії о лучшем будущем от воплотились в те, що він був учасником Майдану, а потім пішов на фронт. І я ні минути не сумнівалася, що саме він зможе бути нашим настоящим сучасним героєм. На фронт Едуард пішов за власним бажанням. Родичі були проти, але їм довелося змиритися з рішенням чоловіка. Я не розділяла його рішення. І як мать я все могла робити, що могла робити, щоб його остановити. І він мені в відповідь говорив, якщо не я, то хто? Вдома без батька та чоловіка залишилися кохана дружина та двоє дітей. Мені дуже тяжко. Я тоді не могла подумати, що вместе з героєм війни буде висіти барельєф, освящений моєму мужу, з його лицом. Ну, я не знаю. Мені до сих пор кажеться, що він просто, ну, його часто не було, в останнє время він був на війні. І мені кажеться, що він просто уїхав, і коли-то він позвонить в двері. Тепер барельєф Едуарда Зебіна на фасаді школи нагадуватиме учням про мужність, любов до своєї країни та про те, що нам є кому дякувати за те, що війна не пішла далі. Олександра Євдокимова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.